Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону другого дня літа. Сьогодні у випуску. Піший забіг для сумчан. Сьогодні від 8 ранку маршрутки не їздили містом. Солодощі, розваги та дитячий сміх. У Сумах відзначили День захисту дітей. Свято під дощем. Цьогоріч сумський кадетський корпус випускає в доросле життя 150 офіцерів. Піший забіг для сумчан. Перевізники таки стримали обіцянку. Сьогодні людей на роботу розвезли, після чого поїхали страйкувати під стіни мерії. Вимагають за проїзд 4 гривні. Деталі суперечки – далі у сюжеті. Суми без колес. Машини стоять, водії сидять, пасажири чекають. Сьогодні від 8 ранку маршрутки не їздять містом. Хто встиг, тому пощастило. Решта добираються, як можуть. Вже запізнююсь на роботу, тому нічого гарного я в цьому не бачу. Не знаю, як добиратися буду. Тролейбус, общественний транспорт, більше нічого не залишається. Я думаю, що це забагато. При такій зарплаті, заробітній платі, ну я б думаю, що, мабуть, можливо, не знаю, хоча б 3 гривні, ну не 4. Сьогодні містом курсують лише 59-й автобус, тролейбуси та кілька маршрутів. Решта відпочивають під стінами адміністрації разом з водіями. Звісно, краще сидіти, ніж на роботі. Кому ж працювати подобається? Посидімо, поговоримо. Як до нас вийдуть, скажуть, що буде проїзд по 4 рубля, тоді ми поїдемо на маршрут. А якщо буде по 4, то будете стояти? Ну, будемо стояти, так. Як виявилося, не всі знають, за що стоять. Ну, 3 гривні, я думаю, буде. Це ціна. Так, приємлена. Але ж ви зараз стрикуєте за 4 гривні, знаєте? Не знаю. А як вас звати? Не знаю. Питання вартості проїзду в Сумах гостро стоїть вже не один місяць. Остання ціна, яку запросили перевізники – 4 гривні. Це й стало топ-темою на апаратній нараді в мерії. Перед колегами новообраний градоначальник завірив. 4 гривні в Сумах ніколи не буде. 3 гривні в Сумах ніколи не буде. І трошки треба заспокоїти перевізників, хай вони не страйкують, а сідають за круглий стіл і кажуть про свої розрахунки. Довго чекати не довелось. Перевізники прийшли в зал засідань. Відтак апаратна нарада плавно перейшла в дебати. Підприємці відразу ж пояснили, за що хочуть 4 гривні. Є зрікнення речі. За все звести, гасиєм вивезти, резина вивезти і тут на противагу їм виступили громадські активісти. Запевняють, 4 гривні сумчани платити не будуть, бо ні за що. Взяти зараз будь-яку машину, відігнати, будь-яку вибрати з маршруту, відігнати на СТО. Я уверен, що там не все в порядку з машиною. Як вони виїжджають, неізвісно, це ще треба перевірити. Знаєте, я вам скажу, просто, може, немножко треба, ну, ЧПшникам прикрутити шнурочок. Смотрите, не їздити на Лексусах. У мерії ж пояснюють, подібні рішення прийматимуть тільки за участі громадськості. Більше того, вимагають від перевізників об'єктивних розрахунків, а не цифр із неба. Для цього треба зазначити і обґрунтувати всі витрати і дохід, який визначається кількістю пасажирів. Ви даєте 24,5 мільйони перевезених за рік. І виводите зворотним порядком на 4 гривні. Де підтвердження, що ви перевезли 24,5 мільйони? У вас є що, квитки, у вас є відео, на якому ви зафіксували цю кількість перевезених пасажирів. Яким чином? Навіть статистика дає по місту перевезення вами 32 мільйони. Перевізники стоять на своєму, чиновники вимагають реальних розрахунків. Тим часом активісти налаштовані куди рішучіше. Перевозчики, які відмовляються працювати на 2 гривні, убирайте їх з тендерів. Ми привеземо свої маршрутки і люди будуть працювати для города и будут работать по 2 гривны. Цена у вас на самом деле 2 гривны, не больше. Сейчас, да. Вот и все, так а что вы сюда пришли? На маршрут идите. Втім, перевізники поспішати не стали. Ані загрозок відповідальності, ані ризик розірвання договорів не спрацювали. Маршрутки стояли майже весь день. Після обіду цю тему в мерії знову активно обговорювали. Врешті-решт домовились. Перевізники якнайшвидше подають повний пакет документів, аби вирахувати реальний тариф. Поки ж ціна залишається незмінною. В разі самовільного завищення вартості проїзду мерія має право в односторонньому порядку розірвати договір. На лінію маршрутки вийшли о 5:30. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ.
У неділю до Сум приїжджав автомайданівець, а нині міністр молоді та спорту Дмитро Булатов. Знайомився з недобудованою Барсою, спілкувався з тренерами, спортсменами та представниками молодіжних організацій. На Барсі зроблено багато. На сучасних спортивних майданчиках, незважаючи на дощ, тренуються хлопчаки, підлітки та ветерани футболу. Однак зупинилося будівництво готелю. Обласному бюджету бракує грошей на завершення об'єкту. На сьогоднішній день коробка готова, є панорамні ліфти, повністю все обладнання. В прошлому році виділялося десь обласним советом 9 мільйонів, проплачено 2, остальные ми за свої средства. Для того, щоб закінчити об'єкт, потрібно десь приблизно 28-29 мільйонів гривень, щоб його повністю здати в експлуатацію. Міністр цікавиться подальшою долею комплексу, адже збудувати одне, а наповнити життям і отримувати прибутки – зовсім інше. Скільки буде зберігання такого об'єкту в рік стоїть в подальшому? Важливо посчитати не тільки, скільки грошей треба потратити на достройку, як заповнити грамотно, але ще дуже важливо посчитати, як це буде зберігатися і з яких грошей. Голова облдержадміністрації Володимир Шульга озвучує цифру, яка необхідна на утримання комплексу «Барса». Це 10 мільйонів на рік. На зустрічі із провідними тренерами та спортсменами області Дмитро Булатов зазначив, міністерство планує налагодити співпрацю з федераціями на місцях, боротимуться із фіктивними спортшколами, які існують лише на папері. Федерація зацікавлена в тому, щоб кошти прийшли до кінцевого отримувача, до спортсмена, до тренера, щоб поїхали збори такі інше. А ми зацікавлені в тому, ну, в тому ж самому. Тобто в нас бажання співпадають. І тепер ми будемо робити все для того, щоб це відбулося. Ми запустимо пілотний проєкт. Користуючись можливістю, ряд сумських тренерів дорікнуло місцевій владі призначенням нового начальника обласного управління молоді та спорту. Кажуть, його кандидатуру зі спортивною елітою області ніхто не погоджував. Прошлая власть нас не слышала, а это, оказывается, читать не хочет. Кого ми хотимо видеть на кресле начальника управління? Спеціаліста, которому ми довіряємо, не просто політичну фігуру. За словами міністра, керівником має бути перш за все менеджер, а не обов'язково майстер спорту. Що ж до фінансування будівництва Барси, це питання після всебічного вивчення буде вирішено в Києві. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Живий концерт, море кульок, морозива, а ще ігри та майстер-класи від народних умільців. Саме так яскраво і незабутньо відзначили сумчани 1 червня. Справжнє свято дитинства для городян влаштувала Аграрна партія України. Буйство фарб та необмежений політ фантазії. Для тих, хто прагне розкрити у собі талант художника, біля сцени встановили мольберт. Наша картина називається «Цвіточна поляна». Кожен рисує те, що хоче. Ну, в основному, дівчатки цвіти рисують. Всі талантливі. Нам потрібно тільки працювати. Дитяче свято – справжній марафон веселих заходів. Одне із найбільш видовищних – гра у мегабоулінг та рибалку. Окрім розвиваючих ігор, були пізнавальні. Матеріалом для цих експонатів слугує сама природа. Автентичні сувеніри – справа рук народних умільців. Просто небо усіх бажаючих вчать старовинному мистецтву – різьбі по дереву. Дуже вигідне дерево – це липа. Воно м'яке, воно не тріскається так, воно піддатливе, легке і дуже добре обробляється. Навчитися легко, головне – це треба захотіти це робити, ви розумієте? Не меншою популярністю серед відвідувачів майстер-класу користуються і глиняні вироби ручної роботи. Я зробила сердечко і написала «Я люблю город Сум». Те, що люди ще не забули і вміють робити десь в районах, в селах, це ми винесли на площаді міста. Показати людям, щоб діти до цього тягнулись і дітям це було цікаво. Ми привезли з Харкова унікальні атракціони, те, чого тут люди не бачили. Люди можуть поіграти, починаючи від огромних надувних мега-боулінг, це називається, мега-шашки, якихось надувних атракціонів, які є там в Києві, в Харкові, до сучасних навіть комп'ютерних ігор. Концепція праздника – зробити дітей щасливими.
Суми стали одним із чотирьох міст України, де аграрна партія влаштувала свято. Суми – це вважається одним із самих екологічно чистих районів, один з самих сільськогосподарсько успішних районів. У нас проходить праздник під лозунгом «Здоровий город, здорова екологія, здорові діти». Аби на святі дитинства дорослим також не довелося сумувати, на захід запросили відомий сума-гурт «Декаденс». З Днем захисту дітей! Вітаємо! Надзвичайно драйвові та запальні. Їх виступ не залишив байдужими жодного із глядачів. Ей, смарето, розкажи мені, смарето, чому ти так ростеш далеко, чайна моя? Очень классный концерт, нам очень понравилось, все очень супер. Спасибо всем за организацию этого праздника. Все дети очень рады, много конкурсов, много интересных игр, раздают мороженое. Очень празднично, все, хорошее настроение. Спасибо всем. Мне очень понравился праздник, потому что тут песни, игрушечные куклы вот эти всякие, шарики. Но мне очень понравилось. Клоуны прекрасно проводят программы. Раздают мороженое, куча игрушек. Очень весело, дети довольны. Нам понравилось принимать участие в конкурсах. В конкурсах? А тебе, Костик, что еще фотографировала. Хотелось бы сказать спасибо организаторам за то, что действительно такое мероприятие организовали для детей, для малых. То есть провели, молодцы. Праздник замечательный, настроение веселое, парни поют хорошо, мороженое вкусное. Для детей так интересно, да? Интересно, тебе нравится? Атмосфера дуже весела. Я прийшла зарані і дивилася, і дітки виступають, і там пригають, і ігри різні, і там ловлять рибок, і зараз концерт, ми веселимося. Дуже добре. Весело, цікаво та головне із користю. Завдяки аграрній партії свято дитинства для сумчан виявилося і справді незабутнім. Яскравий доказ тому – щасливі посмішки на обличчях малечі. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Універмаг «Київ» теж приєднався до святкування Дня захисту дітей і вже традиційно надав свій літній майданчик для пустощів наймолодших мешканців Сум. До привітань долучились і партнери свята – професорська стоматологічна клініка. Вони розказали малечі, як зберегти посмішку здоровою. Місце зустрічі – літній майданчик універмагу «Київ». Яке свято тут зібрало присутніх, знають всі поголовно. Поздравляємо з Днем защити дітей! І навіть похмура погода в перший день літа не стала на заваді веселощам. Ми були на атракціонах з моєю подружкою і з братиком, у неї теж братик Діма. Гуляли весело, а потім прийшли за мороженим. На ганку винуватців свята зустрічають пірат та принцеса, які запрошують зануритись у світ розваг і казки, бо приводів достатньо. На часі Міжнародний день захисту дітей, а попереду – довгоочікувані канікули. Діти – це щастя, перш за все. І це наше майбутнє. І тому треба їх якомога частіше радувати, приносити їм задоволення, бо, мабуть, і дорослі так само частіше вже в дорослому житті згадують, що як було гарно в дитинстві. Тут так хорошо, весело. Ну, дитинство, не знаю, мабуть, улыбчиве, настроєння хороше. Хочеться прям не підростати, хочеться бути такою. Після активних ігор – час солодкої перерви. На випередки діти мчать до лотка із морозивом. Тебе какое? Шоколадное, держи. Далі на них чекає містер Посмішка. Він нині як взірець символу дитинства. На чолі з лікарем-стоматологом розпочинається майстер-клас по догляду за зубами. Малеча в один голос запевняє, правила захисту здорової посмішки засвоїли на зубок. Сначала чекнуть язичок і зуб по бокам, щоб бактерій не було, а язичок треба хорошо очистити. Три рази в день. Така обізнаність малечі приємно порадувала лікарів. Дуже великий інтерес, положительно настроєний. Навіть всі спробували, як чистити, як все це відбувається в області рта. Нічого не страшно, нічого не, це положительний опит. І навіть у всіх дуже неплохі мануальні навики вже є. Свято дитячих посмішок стало першим у низці святкових заходів, присвячених 20-річчю концерну «Укррозметал». Мы хотим поздравить с юбилеем концерн «Укррозметал», который является организатором этого красивого праздника.
Без уваги у цей день ніхто не залишився. Від партнерів, благодійників – презенти на згадку про особливий період життя – дитинство. Ніна Поустовська, Сергій Матенко, АТВ. Свято під дощем. Цьогоріч Сумський кадетський корпус випускає в доросле життя 150 офіцерів. Та перш ніж отримати в руки атестат, кадети пройшли справжній іспит на витримку. Свято, що запам'ятається на все життя. Кадети шикуються, батьки схвильовано чекають. 150 випускників прощаються з кадетством. Але не встигли урочистості розпочатися, як линув дощ. Та для справжніх офіцерів це не стало на заваді. Під бій крапель та барабанів юні захисники батьківщини отримують атестати та перепустку в доросле життя. Завтра вони підуть в вищі навчальні заклади військові нашої України. Я хочу побажати всім, хто сьогодні отримав атестат, продовжити своє навчання, продовжити свою службу і гідно служити на користь своєї країни. Кожен чоловік робить свій вибір в житті, робить вибір свого шляху. Ви свій вибір зробили. Неважливо, де ви будете служити батьківщині, у лавах Збройних сил, в міліції, прокуратурі, податковій службі. Але я бажаю, що кожного з вас в серці буде гарні спогади про цей вуз. Серед чиновників є й такі, хто колись так само стояв на плацу. Ті 4 роки, як я навчався в військовому училищі, самі найкращі роки мого життя. Якби мені сказали, куди поступати, я пішов би в військове училище, тому що я там здобув багато друзів. Я там став справжнім чоловіком. Я вам бажаю також цього. Ви будете пам'ятати ці роки як найкращі. В холодну погоду – теплі слова. Останні настанови своїм випускникам дає начальник кадетського корпусу. Кадет – це не звання, які отримуються зі вступом в наш навчальний заклад. Кадет – це стиль життя. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Випускники ж запевнили, за них червоніти не доведеться. Товаришу генерал-майор, товариші офіцери, від імені всіх випускників хочу подякувати вам і запевнити, що випускники 2014 року запам'ятають кожен день навчання в цьому славетному навчальному закладі та стануть гідними захисниками вітчизни. Півтори години безперервного дощу не завадили офіцерським традиціям. Попри освяту небес, випускників традиційно благословили на щасливу дорогу. Після цього випускний курс передав своїм наступникам кадетський прапор. Удачі їм, щоб здали екзамени, добре. Ну і все їм найкраще. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Троє з 9 цьогорічних випускників гімназії «Просперітас» закінчили школу з медалями. 2 золотими та 1 срібною. Такий високий показник, переконані учні і батьки, результат системної навчально-виховної роботи та запровадження в роботі гімназії високих європейських стандартів сучасної освіти. Попереду у юнаків і дівчат зовнішнє незалежні оцінювання, але, говорять, труднощі їх не лякають, бо у «Просперітас» вони отримали найголовніше – міцні знання і віру у власні сили. 14-й рік поспіль гімназія «Просперітас» дає путівку в життя своїм випускникам. Залишати педагогів та стіни рідної школи, говорять учорашні учні, сумно, бо тут минуло безтурботне дитинство. Відношення все таке, як сімейне, тепло, ну, не знаю, всі такі добрі, хороші. Будь дуже грустно розставатися з ними. Вона дійсно покаже, хто такий ученик. Вона виражає тебе, твою душу, твої таланти показує ця школа. Спасибо їй. Навчання і виховання орієнтоване на особистість – пріоритет у роботі педагогічного колективу «Просперітас». Ґрунтовний рівень знань випускники вже кілька років поспіль підтверджують високими результатами ЗНО.
Батьки впевнені, діти отримали міцний багаж знань, а головне – з оптимізмом дивляться у завтрашній день. В цій школі ми проучились дуже жалко всього 2 роки. І ми дуже жаліємо, що вони перейшли в цю школу раніше, тому що найголовніше, що тут дають, це відчувати себе чоловіком, особистістю. Думаємо, що все буде нормально. Вони виберуть правильну професію і будуть хорошими людьми. Для очільниці Просперітас цьогорічний випуск особливий, адже серед випускників її 2 доньки. Ледь стримуючи сльози, мама-директорка вручає дівчаткам атестат і високі відзнаки – золоті медалі. Ще один випускник удостоєний срібла. Дійсно дуже талановитий клас дітей. Я не знаю, Господь їх, Бог так ось звів всіх разом в один клас. І вони пройшли цей шлях разом, дружні, артистичні, креативні, працьовиті, відповідальні. Тобто діти, які мають такі душевні надбання, що, я думаю, воно їм на їхньому життєвій ниві буде все, як кажуть, до ладу і до пуття, і все воно їм знадобиться. Розслаблятися, говорять випускники, ніколи. Одразу після випускного – за підручники, бо на носі – зовнішнє незалежне оцінювання. А поки що юнаки і дівчата радіють закінченню школи. Віват Просперітас! Олена Дорошенко, Сергій Митенко, АТВ. Тож вчитись ніколи не пізно. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sum.ua. А про погоду на Сумщині, як завжди, розповість моя колега Яніна Стоян. До зустрічі!